7.15 на СТВ час. Новин. На Львівщині рекордна кількість інфікувань. За добу 125 випадків. Таку високу статистику в області пояснюють збільшенням удвічі тестувань. Але рівень інфікувань у регіоні все ж високий. Львівщина третя після Буковини та Києва за кількістю заражень. Нині на Львівщині чекають на дослідження 2000 зразків. Їх обіцяють перевірити найближчим часом. Черги на тестування також і на Волині. Лабораторії не можуть впоратися, тож аналізи передають до інших регіонів. А от головний санітарний лікар Віктор Ляшко заявив, кількість нових коронавірусних випадків в Україні і далі зростатиме, бо кількість ПЛР-тестувань зросла удвічі у всій країні. Нагадаю, вчора Міністерство охорони здоров'я зареєструвало новий коронавірусний антирекорд. За добу ковід виявили майже у 700 українців. Частину матеріалів біологічних відвезли на дослідження в сусідню область. Це було зроблено для того, щоб розвантажити наш лабораторний центр. На Донбасі внаслідок обстрілів постраждали троє військових. Про це повідомили у штабі об'єднаних сил. Напередодні лише в денну пору бойовики 8 разів атакували позиції українських армійців. На лінії зіткнення окупанти застосували заборонені міномети, гатили з гранатометів різних систем. Під Чермаликом помічена робота снайпера. Російські наманці також в районі 3-ї ділянки розведення сил Петрівське-Богданівка знищили камеру спостереження ОБСЄ. І сталося це після того, як спостерігачі помітили укріплення позицій російських військ на ділянці розведення. Нагадаю, за домовленостями українські війська вийшли звідти ще у листопаді минулого року, однак обстріли після цього не припинились. На ситуація на контрольних пунктах пропуску загострюється. Після відкриття контрольних пунктів бойовики другий день поспіль не пропускають людей в обидва напрямки. Зокрема, 4 жінки змушені були ночувати перед блокпостом окупантів. Бойовики відмовились їх пропускати на окуповану територію. Як наслідок, 3 жінки змушені були повернутися назад. Ще одну через погане самопочуття довелося евакуювати працівникам Червоного Хреста. Представники Луганської обладміністрації зафільмували, що відбувається перед блокпостом загарбників біля Станиці Луганської. Не пускають. Мені сказали, на пост заходити не можна. Добре, сядьте. Мої документи. Ну, хоч скажіть, що я ж так розумію, що ви не від хорошої життя йдете. У мене лежачий больной Первомайський, паралізований брат лежить. Я після інсульту. З 2 числа мені офіційно дали бумагу, ми обращались через генеральний штаб. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп готується представити широку реформу поліції. У Білому домі кажуть, найближчими днями, зокрема, прогнозують створення бази даних про полісменів, які містимуть інформацію про вчинені ними правопорушення. Влада змушена реагувати на протести, що попри епідемію коронавірусу охопили країну після загибелі під час арешту Джорджа Флойда, якого придушив поліцейський. Акції тим часом не припиняються, нині вимагають скоротити фінансування поліції. Трамп погрожував придушити протести руками вояків, а напередодні заявив, що влада домінуватиме на вулицях за допомогою співчуття. Тим часом історія у Штатах має відгоміни за океаном. Влада Франції заборонила своїм правоохоронцям застосовувати на роботі прийоми з захопленням шиї. Поліцейські протестують просто біля відділків, демонстративно кинувши на землю наручники, кийки та каски. Раптово повінь виникла напередодні на Корсиці. Причиною стали сильні зливи та грози. Місцеві мешканці діляться відзнятим на вулицях населених пунктів відео. Вода не була надто високою, але надходила надзвичайно швидко, кажуть очевидці. Настільки, що подекуди водіям довелося залишати машини просто на дорозі. Кілька шляхів заблокував принесений повінню бруд. Нині на острові ліквідовують наслідки стихії, а синоптики найближчими днями обіцяють сонячну і теплу погоду. У Києві ж 10-й день літа побив одразу 2 температурні рекорди. Напередодні у столиці середньодобова температура становила 26,3 градуса. Це найвищий показник за останні 135 років. Крім того, ніч на четвер, 11 червня, в Києві виявилася найтеплішою за останні 140 років. Температура повітря не опустилася нижче 20,6 градусів. Японська Subaru оновила свій паркетний крос-трек, у нас відомий під назвою XV. Кросовер отримав незначний рестайлінг екстер'єру, оновився передній бампер, секції для протитуманок та решітка радіатора. Під капотом з'явився бензиновий атмосферник на 2,5 літри від Форестера. Він видає 185 кінських сил. Залишилися в лінійці дволітровий мотор на 154 конячки та гібридний агрегат на 150 кінських сил. У продажу оновлені Subaru Crosstrek з'являться наприкінці літа, ціна від 23 тисяч доларів.